Хвала Єсусу Христу! Сердечно вітаю вас, поважані сестри і брати, на нашій духовній зустрічі «Голос душі» під опікою слуги Божого Едварда Войніловича. І нехай Божа ласка сприяє всім нам сьогодні такий святочний величний день, менавіта іменини Костьола святого Симона апостола і святого Юди Тадеуша апостола. І тому сьогодні ми менавіта просимо Божого благословення на дальше життя нас усіх з Божим благословенням і підтримкою. І особливо Едварда Войніловича, слуги Божого, який менавіта хотів назвати свого сина Семеном, тому що він глядів свій і вивчав древо генеалогічне, і самий перший пращур його, менавіта в 1500 годі, менавіта Стецька, Семен. І він назвав свого сина Семеном, поводле як камінь, який стоїть тут перед входом в костьол. І ось це свято сьогодні, яке закликає нас до молитви, віри, яку мав, так як і Едвард Войнілович, що завжди його воля так хотів Бог, і ласка Божа дійничала. І ось сьогодні так само ми просимо Божого благословення для всіх іменинників, особливо шановного архібіскупа Тадеуша Кондрушевича. Нехай ласка Божа сприяє кожному з вас, вашим сім'ям, нашому народу. Просимо благословення Божого. Отче наш, який єсть на небі, святіше ім'я Твоє, прийди володарство Твоє, будь воля Твоя, як у небі, так і на землі. Хлеба нашого щоденного дай нам сьогодні, і відпусти нам провини наші, як і ми відпускаємо винуватим нашим, і не вводь нас у спокусу, але збав нас від злого. Боже, благослови сумленним і добрим ремонтом, реставрацією нашого храма, костьола святих Симона і Олени. Хвала Єсусу Христу!